В американському штаті Техас палає сховище нафтопродуктів. Пожежа в місті Дір-Парк почалася вчора зранку за місцевим часом. Вогнеборці намагалися загасити її за допомогою піни. Один із резервуарів, що зайнявся, містить речовину лігроїн. Її випари можуть бути отруйними та подразнювати слизову оболонку. Тому влада наказала місцевим жителям не виходити з дому. А також попередила, якщо напрямок вітру зміниться, доведеться всіх евакуювати. Що стало причиною займання, поки що невідомо.